Юрій Керекеш – український прозаїк, драматург, громадський діяч Закарпаття. Він автор відомих творів «Горішки», «Заради сина», «Оповідання з Верховини», а ще низки віршованих гуморесок, байок, п'єс та поезій. Цей видатний письменник Закарпаття народився 26 червня 1921 року у селі Великі Лучки, а помер 16 серпня 2007-го. Цього року йому могло виповнитися 100 років. Із нагоди такої дати митці Закарпаття організували творчу зустріч. Керував літературною студією. Я вчив молоде творче поповнення азбуки, будемо казати, складання поезії, писати художні твори. І я впевнений, що всі оті, хто відвідував літературну студію, якою він керував, йому завжди вдячні. І глибоко шанували і тоді, і будуть постійно шанувати, бо чимало з них ще живуть і далі працюють і творять. За своє життя йому довелося випробувати різні професії. Вчився на медика, працював актором у Закарпатському муздрамтеатрі, учителем у сільських школах, вихователем. Чи не кожен закарпатець, який близький до літератури, навчався на його творах? Колись був такий табір, юний художник, і в цьому таборі щоліта збирало одну групу письменників майбутнього. І ось серед тих письменників колись довелося, я мала таке щастя бути імені. І кращим учителем у нашій групі був Юрій Юрійович Керекеш. Я запам'ятала його як дуже толерантну, дуже виважену і мудру людину. Саме від нього я почула, чим відрізняється яма від хорея, які бувають різні епітети, що таке метафора. Його учні та друзі знали поета і як справжнього патріота України. Він був громадянином, патріотом України з великої букви. І у дуже непрості часи, в дуже нелегкі часи він підняв голос і словом, і ділом боровся за незалежну українську державу. До 100-річного ювілею вийде том вибраних творів письменника, художня проза якого не перевидавалася вже 40 років. Це буде понад 400-сторінкове видання. Очевидно, запрацює літературно-меморіальний музей Юрія Керекеша. От. Ну і готується видавництво «Карпати», книжка зі вибрані твори Юрія Керекеша. На урочистому вечорі, присвяченому Юрію Керекешу, видатні митці краю згадали його твори, розказали, якою він був людиною. А вже в суботу до 100-річчя закарпатського письменника йому відкриють меморіальну дошку у Великих Лучках.